Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Давайте ми поговоримо про силу. Кажемо, сильна людина, сильний характер, сильна воля. Та багато чого хлопчик маленький, може років два, показує бабусі чи матусі, ой, який є сильний. Сильні переконання та сильне бажання. І про слово «сильний» багатозначне можна говорити дуже багато. В енциклопедичному словнику, ви знаєте, я тільки декілька значень виписала. Що таке сила? Це здатність живих істот до фізичних дій, які потребують значного напруження. М'язи, почули? Друге – це здатність людини витримати велике психологічне навантаження або проявити певною мірою свої розумові здібності чи душевні якості. А ще сила – це ж енергія, що діє на матеріальні тіла. А ще могутність, влада, авторитет, значимість, ефективність, обґрунтованість, впливовість. Як ми часто кажемо, сильний вплив, сильний учень. І за цим словом «сильний» багато чого розуміємо, правда? Але от скажіть, сила чим вимірюється? Може м'язами, а може віком, а може приналежністю до якоїсь такої, ну, біологічної групи? Ні. Те, що сила певне, яке відношення має до людини, вимірюється, знаєте чим? Бажанням. Чуєте, правильно? Саме бажанням щось створити, щось здійснити, щось, наприклад, таке побудувати, бажання. А народжується бажання з волі, з дружби, з любові, з доброти, відваги, адже кажуть, що сильний той, хто вміє долати труднощі, дотримуватися слова, хто вміє дружити. Сильний той, хто вміє і здатний любити. Кажуть, що дуже сильний той, хто має волю, тобто бажання щось здійснити, але не з примусу, ні. А як кажуть, не за чужим бажанням, а з власної волі. Це сила, це там, де долається страх, де здійснюється навіть неймовірне. В цьому випадку кажуть, о, зумів чи зуміла вище себе стрибнути. А от скажіть, у рослин, у тварин, чи є таке бажання? Чиї воля? Адже вони ростуть, набираються сили, ми кажемо. Але все це дещо інше. Волею Божою і волею людини, а людина це ж подоба Господня, здійснюється все те, що стосується і рослин, і тварин, і інших матеріальних речей. І хочеться вам сказати, що це найвища сила, сила природи. А є ще сила слова. Про слова ми говорили часто, багато, і ви це знаєте. Тому, завершуючи нашу сьогоднішню розмову, мені хочеться чудовими, як на мій погляд, словами Ганни Митюк із Нетішина, яка каже: обережність у словах мудрості мірило, кожне слово, наче птах, має різну
силу. Хочеш лебедем злетить, хочеш як папуга. Слово ранить і болить, і лікує тугу. Обережність у словах – виважена звичка. На проторених шляхах не росте травичка. Слово лікар і бальзам, життєдайна сила. Переказуйте вікам, говоріть красиво. Ось у чому сила. А на цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Щасти вам!